чисто випадково в епіцентрі натрапив на такий підшлемник, але шапка свінської тактики, піхтак, який. Проблема номер один. А тут от у нас в, я не знаю, з яких слоїв шов зроблений, він тисне прямо під дужкою зварювальної маски. Тобто, якщо шукати підшлемник для маски, то треба, щоб цей шов був не над вухом, а були повернуті. Тобто, виходить, шов у них на лобі йде, він має бути йти отак десь, по цій стороні. Інший момент, що цей шов, шви взагалі потрібно робити в перехльост, тому що вони тиснуть, отут, наприклад, іде, проходить гумка від маски респіратора, може проходити гумка окулярів, і плюс іде пластикові головок від маски, і це все от просто це як бусинка вона давить на голову. Тому її я використовував, так надівав трохи, провертав на сторону, і так можна, в принципі, працювати. Апгрейд буде такий, ми ці шви розпоримо, зробимо їх перехльост і повернемо, щоб вони були не шов не по лобі, а отак от збоку, на високу ходу. І ще один момент, що вона, в принципі, доволі жорстка і за 8 годин починає тиснути голову. Такий от невеликий огляд шапки від піхтака в якості зварювального підшлемника під маску.